Давайте поговоримо про те, навіщо ці місцеві вибори, кого ми вибираємо, і що зміниться в житті країни, вашого міста, вашого села чи вашого району і області після проведення цих місцевих виборів. І так, це не національні вибори, а вибори, які стосуються щоденного життя кожного з вас, який проживає на своїй вулиці, в своєму місті, і той депутат, якого ви виберете. Повинен саме займатися проблемами вашого повсякденного життя. І от коли я їжу по місту і дивлюся про те, які політичні гасла зараз під час виборчої кампанії, то хотів би з вами поділитися відверто про те, що я думаю з приводу того, чи реальні ці гасла, чи нереальні, і що ці вибори змінять у вашому житті, а де просто говорять неправду. І так зараз всі політичні сили говорять про те, що вони зменшать тарифи. Це брехня. Тарифи визначаються тільки центральною владою. І ті, хто розповідають про те, що тарифи можна зменшити, вони саме і купували газ по 500 доларів, а не по 250, як ми сьогодні добилися. І саме ті, хто обіцяють сьогодні зменшення тарифів, зробили все для того, щоб сформувались газові олігархи. Для того, щоб з державного бюджету витікали мільярди доларів, і для того, щоб ми мали газову залежність від Російської Федерації. Тому тарифи це питання виключно національного рівня. Але що вони можуть зробити на місцях? І що ці місцеві депутати зобов'язані зробити після того, коли вони отримують мандат це завершити програму субсидій. Ми, як держава, як центральний уряд. Дали 24,5 мільярда гривень на те, щоб ті люди, які потребують допомоги від держави, отримали субсидії. І саме місцева влада несе відповідальність за те, щоб кожен громадянин отримав від держави субсидію і зміг заплатити свій рахунок за житлово-комунальні послуги. Тому, шановні майбутні депутати, візьміться за роботу і допоможіть людям оформити субсидії. А сьогодні... Вже оформило субсидії 3,3 мільйона українських сімей. Що вони ще можуть зробити замість того, щоб брехати про зменшення тарифів і зобов'язані, до речі, зробити? Їхнє завдання це поміняти котли, поміняти вікна, утеплити будинки, приміщення, школи і лікарні, зробити так, щоб ми опалювали не атмосферу, а опалювали приміщення. І в результаті людина буде платити менше, в тому числі. І, до речі, поставити лічильники за рахунок коштів місцевого бюджету для того, щоб людина платила тільки за ту послугу, яку вона отримає, а не за ту послугу, які її нараховують. Тому це перше завдання для всіх депутатів місцевих рад. Будь ласка, займіться утепленням, ремонтами, субсидіями і енергоефективністю. Ми вам для цього дали повноваження і гроші з центрального бюджету, використаєте їх для потреб людей. Ну, друга така теза про те, що після місцевих виборів в Україні буде контрактна армія. Ну, треба читати українську конституцію і так само не брехати людям. Рішення про запровадження контрактної армії є виключною компетенцією президента України та уряду України. І це є наша політична ціль: зробити і сформувати в Україні виключно професійну і фахову армію. І ми рухаємося до цієї цілі вже останніх 18 місяців. Наша армія стримала російську військову агресію. А що місцеві депутати можуть зробити? Їхнє зобов'язання, як мерів, так і депутатів зайнятися проблемами демобілізованих тих людей, які були на фронті, тих людей, які героїчно захищали країну, тих людей, які потребують інтеграції в нормальне, мирне життя. Забезпечте їх роботою, проведіть для них реабілітацію. Дайте можливість їхнім сім'ям отримати нормальні життєві умови і відноситись до кожного солдата як до героя, до того солдата, який живе в вашому місті, у вашому селі, де ви будете або депутатом, або мером. Ще одні цікаві обіцянки про те, що місцеві вибори всім підвищать заробітні платні, пенсії і всі стануть багато і щасливо жити. Ну, це також міф. Рішення про підняття заробітних плат і пенсій вже прийняв уряд України. Так, це тільки перший етап. Так, мені би дуже хотілося підняти їх набагато більше. Але все, що ми заробили, весь ресурс, який ми додатково отримали, ми розподілили на підвищення зарплат, пенсій, стипендій, і це 12,5 мільйонів українських громадян, які отримали додаткові кошти, починаючи з 1 вересня поточного року. Але що може зробити місцева громада? І що може зробити місцева рада? Ми прийняли рішення про так звану бюджетну децентралізацію, яке критикувалося, але в результаті зараз всі його схвалюють. Адже після того, коли ми передали низку фінансових повноважень, саме в місцеві громади доходи таких місцевих громад зросли на 40%. Це мільярди коштів. А якщо бути точним, то загалом додатково місцеві громади отримали 20 мільярдів гривень. Це нечувана сума, і ви повинні вимагати у місцевої влади звітності і прозорості використання цих коштів.